Доброго дня. Ми знаходимося в теплиці Спаського розсадника і нагадаю трошки про наші м'яти, бо щось додалося, щось забулося, можливо. Тож почнемо, погнали. Це корсиканська м'ята, як нижній шар підсадка, добре, але не їстівна. Нижній шар, я маю на увазі, да, це на лівка, фікус якийсь, який має вже великі розміри, а внизу темний горшочок. Тож це м'ята з поверхневої кореневої системи і буде як нижній зелений килим. Шоколадна м'ята, явні гіркуваті присмаки і м'ятні роблять її цікавим поєднанням з м'ясом, наприклад, не тільки суто кондитерське, ще з кулінарною метою. Тобто це рагу, це може бути жаркої, може бути навіть шашлик маринувати. Ошатна, гарна, з білою облямівкою, ананасна м'ята. Улюблениця багатьох, я думаю, просто навіть для різноманіття. Ну і, звичайно, приємний аромат. М'ята джинджер має специфічне таке забарвлення, як сонячний зайчик бігає. М'ята джинджер одна з водних м'ят, тож вона свої стебла ховає взимку і прокинеться вже навесні. М'ята полунична. Поєднання суниці, полуниці, всього чого завгодно. Для зимового чаю, як на мене, вона просто неймовірна. Дуже круто, смачно. М'ята лимон фреш. До речі, це одна з цитрусових м'ят, яку гадують нас навіть закритими очима. Лимон фреш – це такий яскравий спалах лимонного аромату, але